російськомовні українці, друзі, це ваше право, якщо ви слухаєте. Я зі сходу України, я взагалі до вас нормально ставлюся, але ви мусите зрозуміти, що коли ви приїжджаєте за кордон і говорите російською, то ви ніхто інший, як росіяни. Ви просто втрачаєте оце українськість, і якщо ви хочете якось виділитися, у вас немає цієї можливості. Пані Ганна, це мандрівниця вже з більш ніж 10-річним стажем, яка відвідала 70 країн на 5 континентах, і дуже цікаві її подорожі. Я насправді почала подорожувати десь уже на сьогодні років 10, тому можливо навіть 11. І я, як і більшість глядачів і слухачів громадського інтерактивного телебачення, звичайна людина. І в один день я просто помітила, що я ходжу дом, робота, дім, робота, дім, і більше нічого не відбувається. А насправді я в дитинстві реально дуже багато мріяла про подорожі. Це якось казок приходило, якісь батьки мені дуже багато різних історій, мітів, легенд розповідали про різні країни. І я помітила, що цього не відбувається в моєму житті, а я очікувала, що я подорослішую і буду бачити світ. Мені було страшно. Перші подорожі – це, звісно, такий мандраж, очі ось такі, але поступово, звісно, там одна країна, друга, п'ята, де п'ята вже десята і так далі, і поїхала, і мені вдалося просто за такий час великий вписати подорожі органічно в своє життя, поєднувати роботу, поєднувати подорожі і доволі багато подорожувати, так що навіть до корони, звісно, виходила відвідувати 12 країн в рік, чи один раз 14 країн в рік. Тобто доволі багато. Пані Ганно, цікаво, як іноземці ставляться до українців, що вони знають про Україну, чи і що, можливо, вам вдалося донести їм про нашу державу? Якщо говорити в загальному, в принципі, по світу, то така перемінні знання. Наприклад, в Південній Америці, звісно, в Аргентині, в Бразилії знають українців набагато краще, тому що особливо в Аргентині величезна діаспора українців. І коли ти говориш, що це з України, вони відразу кажуть, а у нас в такому-то регіоні, це регіон Місіонес, живе багато українців, і вони навіть володіють плантаціями мате. Мате, якщо знаєте, це найпопулярніший напій в Аргентині, такий, як, ну, скажімо, чай заварюється у них. І вони його п'ють по 100 разів на день. В Перу погано, а в Болівії ще гірше знають нашу країну. В Перу навіть ми часто казали, ми з України. Україна? А в якій частині Перу це? Тобто, ну, але це просто з рівень, ну, на жаль, про рівень освіти можна судити з цього. Так, в принципі, по світу знають Україну, звісно, після 2014 року, тому що ми так заявили про себе, про те, що ми будемо боротися за свою незалежність, і це визначає дуже багато. В Африці дуже часто кажуть, о, Шевченко, Кличко, всі знають цих спортсменів. І багато хто знає Чорнобиль, оскільки це все-таки була така світова катастрофа, і з цією катастрофою розбиралися дуже багато вчених з інших країн, тому ця подія була на слуху у багатьох людей, вони знають Україну по Чорнобилю також. А як часто вам доводилося зустрічатися з росіянами в ваших подорожах, і чи завжди вони закінчувалися спокійно? Ми, в принципі, не конфліктні люди. Час від часу зустрічаємося, звісно, але ми намагаємося не перетинатися, тому що я впевнена, у мене точно немає з ними ніяких спільних інтересів. Мені це насправді дуже болить, це питання окупації Сходу, тому що я родом зі Сходу України. З 2012-го, тобто до подій, я живу в Івано-Франківську. Звісно, я не очікувала, що таке буде відбуватися, але в своє рідне місто я не можу потрапити з 2014 року, тому що воно окуповане. Тому я, мені принципово, щоб люди
не, ну, щоб ми не поконфліктували з цього приводу, а я не зможу змовчати. Це перше, зустрічається час від часу, але хочу сказати, ну, я україномовна, мій чоловік, звісно, україномовний, він взагалі з Франківська, а коли росіяни чують українську мову, вони дуже пасують. Вони намагаються не втручатися. І навіть якщо ми десь почули російську мову, то, наприклад, ми кудись прийшли, умовно, на оглядовий майданчик, і почули там, що хтось говорив українською мовою. Якщо ми починаємо говорити з чоловіком між собою українською, то вони, ну, вони мовчать в цей момент. Тобто вони... Видно, що вони пасують, і мені здається, що вони, я не знаю, чи можна сказати, що вони нас бояться, але вони не хочуть також пересікатися. Тобто я думаю, що з російськомовними українцями росіянам легше навіть почуватися поряд, ніж з україномовними українцями. Що чесно, мені цікаво все, і подорожі вони просто дуже сильно розвивають. Наприклад, я, ну, умовно, та там погано знаю історію там Близького Сходу, наприклад, та їдеш в Близький Схід, і ти хочеш, не хочеш, щось читаєш, десь щось чуєш на екскурсії, в музеї щось бачиш, і так далі, ти вже приїжджаєш, окей, основні події Близького Сходу ти вже приблизно розумієш, а потім ще думаєш, о, я би ще такого та автора почитав, і так далі. Тобто, ну, не знаю, це надзвичайно розширяє кругозір, і можна просто таку базу собі створювати того, що ти дізнаєшся під час подорожей. Ну, особливо, якщо людина відкрита до світу і намагається пізнавати все більше і більше. Коли ти відвідуєш практично всі країни Європи, серед моїх друзів уже багато людей, які відвідали всі країни Європи, то далі подорожувати стає важче через те, що все-таки перельоти далі, так? Ну, ти можеш більш частіше літати в Європу, ніж навіть на Близький Схід, тому що це далі, вже дорожче, ніж в Африку, тому що Африка, в принципі, один з найдорожчих континентів, тому що там немає подорожей для середнього класу і для економ-класу. Там майже всюди тільки преміум, крім там популярної Танзанії, Кенії. Та? Південна Америка – це взагалі трансатлантика, тобто теж дуже часто туди не політаєш. Тобто ти мусиш планувати і мусиш виділяти кошти туди і так далі. Що спробувати порадити людям, які їдуть в пакетний тур? Просто спробувати, не треба їхати там відразу в Аргентину, щоб там перелякатися. Просто організувати собі подорож, не знаю, на ті ж там Канарські острова, чи можна ближче кудись там, в Хорватію, і подивитися, чи це ваше. От подорожувати самостійно, мені здається, це набагато цікавіше, тому що ти сам плануєш те, що ти побачиш, і можна уникнути того, що не цікаво конкретно тобі, і більше приділити увагу те, що цікаво.